Молодята у розвинених країнах у середньому витрачають на весілля 20-28 тисяч доларів. Українці у рази менше. У середньому шлюбні видатки становлять 2-3 тисячі доларів. Проте для багатьох і це вагома сума. Американці знають секрет, як скоротити весільний бюджет. Хороше вбрання для наречених можна купити на розпродажу. Зазвичай вони починаються на початку зими. Дисконти можуть бути від 25 до 50%. Банкет можна влаштувати замість ресторану у парку, якщо дозволяють погодні умови. Та Мадой може стати друг чи подруга, з якими варто заздалегідь скласти сценарій дійства. Варіанти є в інтернеті. Доставка обійдеться на 70% дешевше, ніж ресторанне меню. Найчастіше гості не з'їдають усієї їжі, тому краще приділіть особливу увагу напоям і солодощам. Замовте кілька невеликих тортиків замість одного величезного. Проте, усе більше молодят нині віддають перевагу весіллю не у власній країні, а за кордоном. Переваг маса багато гостей запрошувати не треба. А весь час можна присвятити собі. Приміром, на балі весільна подорож разом із церемонією обійдеться у три тисячі доларів, а на кубі на тисячу дешевше.